Međunarodni sistem jedinica. Ukrajinski jezik. Міжнародна система одиниць. Українська мова. Секунд. Секунда. Мінут. Хвилина. Сат. Година. Дан. Доба. Седмица. Тиждень. Месяці. Місяць. Година. Рік. Деценія. Десятиліття. Век. Століття. Міленіум. Тисячоліття. Міліметр. Міліметр. Сантиметр. Сантиметр. Метр. Метр. Кілометр. Кілометр. Квадратний метр. Квадратний метр. Грам. Грам. Кілограм. Кілограм. Тона. Тонна. Літр. Літр. Хектар. Гектар. Децибел. Децибел. Херц. Герц. Калорія. Калорія. Джул. Джоуль. Волт. Вольт. Ампер. Ампер. Ват. Ват. Степен Цельсіуса. Градус Цельсія. Кельвін. Кельвін. Степен. Градус. Мол. Моль. Кандела. Кандела. Не заборавіть да се предплатите на наш канал. Не забудьте підписатися на наш канал.